За незаконний міст і мілітаризацію Азова. Очікуємо нові імена в санкційному списку. Смолоскипи на вулицях Риги, як латвійці святкували День Незалежності. Свято наближається. Берлін засяє тисячами різдвяних вогнів. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. 16 ворожих атак зафіксовано на Донбасі за попередню добу. Втрат серед українських військових немає. Противник атакував із різних видів озброєння. Наші військові відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, трьох бойовиків знищено, ще чотирьох поранено. Докладніше про ситуацію на фронті розкаже Геннадій Вівденко. Він побував на позиціях поблизу Мар'їнки. Тактика хаотична з боку бойовиків в районі нашої оборони Красногорівка-Мар'їнка. Поодинокі простріли. Чекають на відповідь. Мы постоянно не ведемся, потому что это более как провокация в нашу сторону. То есть высекли, где наши позиции, где наши огневые точки. Участок такой самый опасный, потому что расстояние до бойовиков очень маленькое. Доходить до 300, приблизно 400 метрів. Нещодавно тут був гарячий бій з окупантами. За даними радіоперехвату, троє вбитих найманців, до 10 поранених. Ну, відбувається все моментально. Ну, ми готові в будь-який момент прийняти на себе бой. По момент ми готові відпрацювати. Тобто люди всі настроєні нормально. На цій ділянці фронту противник зазнав суттєвих втрат і повністю відмовився від атак. З того боку навіть ворог виставив міни розтяжки. Олександр, який брав участь у цьому бою, раніше служив у тилу на Західній Україні. Не так давно сам напросився на фронт захищати наші рубежі на сході держави. Сам напросився на першу позицію, щоб попробувати, як що до чого, як побачити, як кожен військовослужбовець реагує на кожну ситуацію, яка проходить біля нього, як він реагує на дії, які проходять рядом, як бачите, як противник застосовує проти нас свої сили, як ми можемо дати відсіч противнику. На сусідній позиції вже більш досвідчений боєць. Едуард показує, що допомагає йому вже п'ятий рік на фронті. Він називає це каверами – оберіги, які відводять ворожі кулі. І під Іловайськом тоді, і під Авдіївкою зараз. Чіпляв мій товариш, друг на форт. Тоді з-під Іловайська, з 19 касок, які були передані в взвод, вийшли тільки 6. І от цей бубончик, цей кавер і ця каска – це з-під Іловайська. Найбільш цінне для бійця – те, що зробила для нього родина. Тут оберегів у мене ще трошки. Це от дружини, це дівчинка. Інвалід, колясочниця зробила. Це від хресниці, це від друга. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ виявила на окупованих територіях Донбасу невідведені гради. Спостерігачі зафіксували 4 реактивні установки поблизу Новоамвросіївського. Також, за даними повітряного спостереження, виявлено 29 танків біля Круглика і 18 одиниць причепної артилерії поблизу Мирного. У спостережній місії зазначили, все це озброєння і техніка мали б бути відведеними. Українська сторона наголошує, це чергова провокація з боку терористичних підрозділів РФ, щоб загострити ситуацію на лінії зіткнення. Україна та США продовжують переговори щодо нових поставок летальної зброї. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін в інтерв'ю виданню Defense News. Дипломат зазначив, що російські війська досі присутні на Донбасі, а Кремль продовжує підтримувати бойовиків і найманців. Утім, після отримання Україною комплексів «Джавелін» окупанти відвели танки у глиб окупованої зони. Певно, побоюючись спровокувати українських військових на застосування американської зброї, наголосив Клімкін. Члени української та канадської делегації у парламентській асамблеї НАТО погодили напрямки майбутньої співпраці. Говорили, зокрема, про ймовірне відкриття в Україні за канадської підтримки Офісу у справах жінок, миру та безпеки. Водночас Україна закликала Канаду розширити запроваджені проти РФ обмеження для ефективнішого стримування агресії Москви. Парламентська асамблея Альянсу одноголосно засудила спорудження росіянами Керченського мосту в окупованому Криму і безпідставне затримання українських та міжнародних суден в Азовському морі.
Питання мілітаризації Азова Росії сьогодні у Брюсселі вперше обговорять міністр закордонних справ країн ЄС. Серед іншого у порядку денному псевдовибору на окупованих територіях Донбасу. Їх раніше офіційно засудили Євросоюз та США. Очікується, що з огляду на це у нинішньому списку санкцій ЄС з'являться нові імена. Останнє слово у суді Віктор Янукович може виголосити 5 грудня, сидячи чи лежачи. Таке рішення ухвалила колегія суддів Оболонського райсуду столиці. Сьогодні екс-президент свідчити не зміг, бо, за словами захисту, травмував спину і перебуває на лікуванні у московській клініці. Як відомо, нині у Києві мало відбутися передкінцеве засідання у справі Януковича, де він мав виступити з завершальним словом. Нагадаю, президента втікача звинувачують у державній зраді, сприянні у зміні кордонів України та веденні війни. Зранку у Черкасах десятки активістів пікетували Соснівський суд. Люди обурені рішенням, яке ухвалили у п'ятницю у справі вбитого журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Його жорстоко закатували у квітні 2014 року. Замість тримання під вартою колегія суддів призначила застав організатору і одному з виконавців убивства. Вадим Мельник має внести 2 мільйони гривень, а Віктор Горбенок – 800 тисяч. Цю резонансну справу слухали у суді вже 3,5 роки, і кожне засідання відбувалося з гучними скандалами. Загалом на лаві підсудних шестеро обвинувачених, адвокати повсякчас намагаються звільнити їх з-під варти. Ухвала суду стала справжнім шоком і для активістів, і навіть для правоохоронців. Після результативної частини у залі засідань зчинилась бійка, але своє рішення судді так і не скасували. Це суддівський безпреділ. Якось так можна. Очевидно, що вони були дуже зацікавлені в тому, щоб прийняти саме таке рішення. Не знаю, скільки це було тисяч зелених аргументів, якби їм для цього дано. Для всієї України це безпрецедентне рішення. Людей з такими тяжкими статтями ще жодного разу під заставу не випускали. 2 місяці арешту без права на заставу. Такий запобіжний захід напередодні обрав суд жителю Закарпаття, який на смерть збив прикордонника. Нагадаю, 16 листопада у селі Ділове Рахівського району тютюнові контрабандисти наїхали автомобілем на військового. Наступного дня той помер у лікарні. Поліція затримала водія, який скоїв наїзд. Це 34-річний місцевий житель. За вбивство правоохоронця йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави строком до 60 днів, а саме до 13 січня 2019 року. Загинула молода людина, підзахисна і усвідомлює свої дії, які призвели до цього, визнає в цьому свою вину, готовий понести покарання. Після цього випадку перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбуці наголосив, правоохоронці повинні використовувати зброю для свого захисту. Мовляв, тоді злочинці розумітимуть, що у разі нападу на поліцейського їх можуть убити. Поліція затримала одного з нападників на інкасаторів у Ірпені і вилучила автівку, якою у крадії перевозили поцюплені гроші – 3 мільйони гривень. Нагадаю, пограбування сталося в суботу. Затриманий рецидивіст, який нещодавно вийшов на волю за так званим законом Савченко. Виявився мешканець Житомирської області, який неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за грабіж. Автомобіль, який було виявлений, вилучено слідчим Ірпінського відділення поліції, подальшому поміщено до штрафмайданчику, оглянуто і за участю працівників Приватбанку вилучено 5 касет, тобто всі похищені грошові кошти. На Прикарпатті працівників освіти та культури масово відправляють у неоплачувані відпустки і навіть змушують звільнятися. В одному з районів закрили музичну школу, не працюють бібліотеки, будинки культури і дитсадки. Жанна Дучак продовжить. Ця музична школа – одна на весь Верховинський район. Тут навчаються майже 200 дітей. Більшість із сільської місцевості. Офіційно вже другий тиждень заклад не працює. Весь колектив у неоплачуваній відпустці. Пояснили нам, грошей немає і платити звідки ми не будемо мати, звідки вам заплатити. Працівники музичної школи кажуть, спочатку їм взагалі пропонували всім звільнитись і на 2 місяці стати на облік у центрі зайнятості. Нам ще сказали, що так і буде стажування. Ми відмовилися, тому що це є звільнення, бо гарантії про те, що ми можемо повернутися з січня місяця на свої робочі місця, нам ніхто не надав.
Щоб не переривати творчий процес, викладачі вирішили працювати безкоштовно. Займаються з дітьми в холодних класах. Опалювати заклад нині нікому, кочегари теж у вимушеній відпустці. У безоплатних відпустках на Верховинщині зараз майже всі працівники культури. Зачинені бібліотеки і будинки культури. Без грошей і дошкільна освіта. Закриваються садочки та спортивні школи. Цей садочок у Верховині ще працює, але вихователі вже місяць без зарплати. За жовтень отримали тільки 30% платні. Коли віддадуть решту, педагоги не знають. Кажуть, чиновники їх уже попередили, на листопад і грудень грошей немає. Нема коштів, значить не буде зарплати. Значить, ідіть за свій рахунок, ідіть на біржу. Ну так виходить. А діти куди? На це питання шукають відповідь і батьки. В мене маленька дитина, 4-річна. Якщо я не буду мати можливості відводити дитину в садочок, я просто залишаю свою роботу і залишаю з неї вдома. Усе це – вимушені кроки, кажуть представники місцевої влади, через безгрошів'я. Нині на зарплати бюджетників не вистачає більше 18 мільйонів гривень. Без грошей і працівники райради. Якщо ми не маємо грошей з районного бюджету, ну звідки ми возьмемо? Є в нас 27% жовтня. Заплачено. І все, більше нема. Нема більше коштів, і всі разом ми терпимо ці ситуації. Чиновники сподіваються частково виправити ситуацію за рахунок зекономлених коштів. Та цього навряд чи вистачить, щоб погасити всі борги. Наймовірніше, бюджетники отримують зарплати аж наступного року. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На Львівщині активісти виявили притривну станцію. Це місце, де мисливських собак вчать полювати на диких тварин. Глина Якушко з подробицями. Лисиця тут була темна, там світла, там сидів єнот, там сидів бурсук. Тобто там ще є їхня їжа навіть лежить. Тобто їх кормили недавно. Ну, це 2 години часу, коли вони їх встигли просто заховати. Це село Лапаївка. Тут поряд зі ставком, розповідають місцеві, в жахливих умовах тримають диких звірів. Щоправда, зараз тварин немає. Люди переконані, на них тренують собак. Цих тварин, звісно, підмінюють кожного разу. Ну, бо при кожній притравці тварини там гинуть деякі. Тобто їх щораз змінюють, і це просто така перетримка в них цих тварин. Про станцію активісти дізналися з інтернету. Мовляв, тварин нібито прив'язують і вчать собак кидатися на них. Пси прокусують їм шкіру та ламають кістки. До Льва участь за пуск по лисиці в штучній норі. Ціна 300 гривень за кожну наступну собаку одного власника 250. До Льва участь за пуск по бурсуку по 200 гривень за кожну наступну собаку одного власника, далі по 150. За словами активістів, станцію тримає місцевий депутат Роман Пелюх. Проте чоловік усе заперечує, навіть запрошує активістів до себе у двір, аби показати, що тварин не ховає. Про притравну станцію у селі знає чи не кожен, але розказати на камеру ніхто не відважується, бояться депутата. Станція за кількасот метрів від його будинку у лісі за високим парканом. Там паркінг та спеціальні кам'яні лабіринти. Запускають там відповідно от таких тварин, типу лисичок, барсучків, єнотиків оцих. І запускають, і собаки за ними ганяють по таким тунелям. Селяни кажуть, тренувати собак на станцію приїздили люди з усієї України. Люди зазвичай їхні розмови це можуть бути десь з Сумської області, з Житомира, тому що по їхнім говіркам десь Мелітополь. Ми вас гості, ви нас приймаєте. Вони там 2-3 дні і їдуть геть. Куди поділися звірі, ніхто не знає. Жителі припускають, що їх заховали у підвалах. Кажуть, якби почали вивозити із села, то це б помітили. У поліції шукати тварин не збираються, але вирішили встановити, чи справді вони там були. Галина Якушко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. На Львівщині знову скинули тварині відходи просто на узбіччі. Рештки великої рогатої худоби знайшли поряд із селом Сопошини. Сьогодні там все мають прибрати, а заражене місце продезінфікувати. Активісти кажуть, це справа рук місцевих підприємців. Вони нелегально вирощують та забивають худобу, а відходи вивозять у лісосмуги, бо за утилізацію треба платити. Такі знахідки тут трапляються чи не щотижня. Триває пошук цих осіб, які займаються дворовим забоєм тварин і скидають ті рештки по лісах, полях і отруюючи нам повітря, землі і водоносні системи.
Продовжити перехідний період після Брекзиту запланував переговірник з боку Європейського Союзу Мішель Барньє. Про це повідомило британське видання The Guardian. На його думку, так званий період реалізації договору має тривати на 2 роки довше запланованого – до 2022-го. Додатковий час піде на залагодження торгівельних відносин Лондона та Євросоюзу. Але ці 2 роки перехідного періоду можуть обійтись Британії мільярдів фунтів. Адже країна і далі житиме за законодавством ЄС і платитиме внески у його бюджет. Сторони сподіваються остаточно скоординувати угоду Брекзиту уже 25 листопада. 20 тисяч людей з факелами вийшли на вулиці латвійської столиці. У Ризі відбулася традиційна смолоскипна хода до Дня Незалежності країни. Процесія розтяглася довше, ніж на кілометр. Такий парад тут влаштовують щороку, із 2003-го. Напередодні громадяни святкували 100-ту річницю акту про незалежність. Цим документом була проголошена Латвійська Республіка. Французький уряд не знижуватиме ціни на пальне, як того вимагають демонстранти. Про це заявив прем'єр-міністр країни Едуар Філіп. Мовляв, додатковий податок запровадили, щоб заохотити громадян пересісти на електромобілі, частіше користуватися громадським транспортом і берегти довкілля. Мітинги проти здорожчання бензину у Франції тривають уже 2 доби. Під час сутичок із поліцією постраждали 400 людей. Ще один чоловік загинув внаслідок аварії під час пікету на проїжджій частині. Ми будемо дотримуватися вже оголошеного курсу. Ми не робимо цього, щоб дратувати французів. Оподаткування передусім вплине на викиди вуглецю та забруднення, а не на роботу людей. Це важливо для розвитку Франції. До того ж, ми підтримуємо громадян. Я оголосив план. Ми виділяємо 500 мільйонів євро для допомоги французам. У Римі вирішили боротися із нахабними туристами. Там набрав чинності закон, який забороняє розпивати алкоголь уночі, купатися в фонтанах і вилазити на них. Порушникам загрожує штраф від 150 до 900 євро. Окрім того, місцевим заборонили перебиратися на історичних персонажів, із якими люблять фотографуватися іноземці, зокрема у центуріонів. Мовляв, вони часто ошукують туристів. Свято наближається, а подекуди вже набирає серйозних обертів. Як у Берліні, ще й зима не настала, а там уже стоять вогнями святкові гірлянди. Аліса Орлова з подробицями. Цьогоріч найчарівніша пора року прийшла до німецької столиці рано. Ще грудень не почався, а берлінський ботанічний сад вже засяє в тисячами різдвяних вогників. Хоча зазвичай наводити красу з нагоди прийдешніх різдвяних свят тут починали пізніше. Та керівник компанії з благоустрою вирішив, що саме зараз – ідеальний момент. Нещодавно я був в Англії, там вважаю, що ідеальний період для створення різдвяної атмосфери – це кінець листопада, початок грудня. У цей час люди вже живуть у так званому предсвятковому режимі. Ви не повірите, на відкриття різдвяного саду прийшла понад 1000 людей, отже ми не помилилися. Люди справді вже зараз бажають зануритися у святкову атмосферу і відпочити в цій затишній казці. Єдиною перешкодою на шляху організаторів була погода. Ще минулого тижня стовпчик термометрів не опускався нижче 20 градусів тепла в день. Отож, облаштовувати різдвяні сади та ярмарки було б недоречно. 2 тижні тому в нас була конференція в Берліні, Дрездені та Штутгарті. Ми там теж оздоблюємо різдвяні сади. Температура була плюс 23-24. Я аж налякався трохи, думав, зима взагалі прийде. Тому я дуже радий, що стою зараз у зимовому шарфі та теплій курці. У різдвяному саді 3 десятки світлових інсталяцій та більше як 1,5 мільйона ліхтариків, які прикрашають дерева та кущі уздовж стежок. Їхня загальна довжина – понад 2 кілометри. Одна з найяскравіших інсталяцій – це дерево бажань. 100-річний бук у блискучих вогниках та дзвонах. Люди вірять, якщо доторкнутися до нього та загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Я справді відчула різдвяну атмосферу. Хоча на вулиці досі тепло і осінь, вочевидь, вирішила затриматися, ця святкова ошатність піднімає настрій. Звісно, було б краще, якби випав сніг, але з іншого боку, поки тут менше людей, можна сповна насолодитися прогулянкою, ботанічним садом, вогниками та музикою. Нам дуже сподобалось, красиво і святково. Торік різдвяні сади у Берліні відвідали 145 тисяч людей. Цього року очікують навіть більше. Гостей прийматимуть до 6 січня. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.
Викрадене полотно Пабло Пікассо знайшли у Румунії. Картину голова Арлекіна викопали під деревом двоє громадян Нідерландів, а потім привезли її до посольства своєї країни у Бухаресті. За словами одного з них, їм дали анонімну вказівку. Зараз експерти перевіряють, чи полотно оригінальне. Його оцінюють у 800 тисяч євро. У 2012-му картину викрали з музею Роттердаму разом із сімома іншими. Серед них були роботи Клода Моне, Поля Гогена та Анрі Маттіса. Ще у 2013 році за крадіжку заарештували двох громадян Румунії, але жодне з полотен досі так і не вдалося знайти. У Індії відкрили першу лікарню для слонів. Тут велетням надають усі необхідні послуги. Беруть аналізи, прописують лікування та доглядають під час хвороби. Майже всі клієнти шпиталю – колишні в'язні цирків, зоопарків та розважальних центрів. Після жахливих умов утримання та нелюдської жорстокості тварини потребують тривалої реабілітації. Потім їх відправлятимуть до заповідника неподалік. У Києві напередодні влаштували справжнє свято для собак та їхніх власників – сіркофест. Чотирилапі демонстрували свої таланти та змагалися у слухняності і вправності, незалежно від породи. Більше про звитяги хвостатих спортсменів розкаже Катерина Сривкова. Цього безпородного красення син Оксани привіз із непідконтрольної території ще цуценям. Відтоді хвостатий став справжнім членом родини. Звати його боцман Дебуцефал Дмитрійович. Він жив в 58-й бригаді, противовоздушна оборона, допомагав хлопцям виявляти безпілотники, лаяв на літаючі предмети. І до сих пор у нього так воно і залишилося. Він вичисляє іменно воєнні самоліти, вертольоти. Такі гражданські його не інтересують. Уже понад рік пес звикає до мирного життя, однак і досі попереджає про наближення гелікоптерів. Буцефал помічає його за 7 хвилин до появи у полі зору. Ніхто ще не бачить вертольота, не слышить звука. Він нас предупреждає, з якої сторони це буде йти. І всім показує застава в ружьо. Треба зустрічати ворога в лицо. Спортивні ігри в таких випадках чудово допомагають чотирилапим в адаптації. Тут до змагань допускають усіх, незалежно від породи. Оцінюють уміння песика, взаємодію з господарем, а також красу та догляд. Хочеться просто донести до людей, що ці собаки нічим не хуже. Вони точно так же обучаємо, точно так же контактні. І, в принципі, з ними можна добиватися колосальних результатів. От. І просто вони такі ж любящі, такі ж ласкаві, такі ж вірні друзі. Німецька вівчарка Хельга – одна з найвправніших собак світу у догпулері. Це біг та стрибки з парними кільцями. Вона обійшла сотню суперників з різних країн і посіла друге місце на чемпіонаті світу, який відбувся місяць тому у Празі. Це наш любимий вид спорту, яким ми займаємося вже 2 роки. Це собака-ігралка, яка грає 24 години в сутки. Вона не перестає гратися зі мною вдома, вона постійно потребує, щоб їй щось побросати. Такі змагання рейтингові. Учасники протягом року заробляють та накопичують бали, за якими потім визначають представника України на світових першостях. Наступний турнір відбудеться 1 грудня у Дніпрі. Катерина Сривкова, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер. Українка вперше в історії стала чемпіонкою світу зі змішаних єдиноборств. Дарина Самчик здолала шведку Ніну Бек. Їхній двобій завершився достроково. У 3-му раунді українка перемогла нокаутом. Чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств тривав з 11 по 18 листопада у королівстві Бахрейн. Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. А я з вами прощаюсь. До завтра. Приємного понеділка.